прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергєєва. Сьогодні у випуску. Не задекларував більш ніж 50 мільйонів гривень. У Києві відбулося перше засідання суду по справі мера Одеси Геннадія Труханова. Поле для гри у мініфутбол стадіону «Спартак» закрито через загибель там студента-іноземця. Група ребят пішли на стадіон поіграти в футбол. Так як все відбувалося ночью, на стадіоні зовсім нікого не було, крім охранника, який знаходився на посту охрани. К нему подбежали ребята, которые участвовали в этом спортивном мероприятии, попросили вызвать скорую помощь. Приехала скорая помощь, насколько мне известно, констатировала гибель. 200 кущів хризантем висадили учні Одеської школи-інтерната для дітей з вадами слуху. Я взагалі цвіти не люблю. Я сьогодні висадив 5 цвіточків. Не задекларував більш ніж 50 мільйонів гривень. Із такими звинуваченнями щодо мера Одеси Геннадія Труханова прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури звернулися до суду. Сьогодні у Вищому антикорупційному суді в місті Києві відбулося засідання по справі декларування одеським чиновником недостовірної інформації. На ньому побували кореспонденти Суспільного. На першому засіданні Вищого антикорупційного суду в справі проти мера Одеси Геннадія Труханова прокурор Віталій Гречишкін зазначив, у звинуваченнях мова йде про квартиру, дачу та дві автівки колишньої дружини мера Одеси, з якою Труханов у ті роки жив, а отже мав декларувати її майно. У ході досудового розслідування було зібрано доказів, що між Трухановим та Колтуновою були взаємовідносини, які носили характер сімейних. І відповідно до вимог закону про запобігання корупції, особи, з якими суб'єкт декларування спільно проживає, має взаємні спільні права та обов'язки, такі особи повинні бути зазначені в декларації. Ми вважаємо, що наших доказів достатньо для таких висновків. Мер Одеси Геннадій Труханов називає справу проти нього політичним тиском. Каже, з колишньою дружиною спільного побуту не мали, проте часто бачилися, бо в них спільна донька. Тож адвокат Труханова Тарас Пошиванюк каже, декларувати статки екс-дружини міський голова не мусив. Труханов Геннадій Леонідович вважає, і ми докажемо у судовому засіданні, що в нього будь-якого умислу на скриття доходів чи активів, які належали дружині, не було. Тому його дії були абсолютно правомірні і законні. Олексій Гомон, Андрій Стосюк. Новини на Суспільному. Київ. Зазначимо, головуючий суддя Віктор Ногачевський оголосив, що суд переходить до етапу вивчення доказів. Відбудеться це на наступному засіданні 22 листопада. Частина стадіону «Спартак», а саме поле для гри у мініфутбол, закрито. Причина – загибель там студента-іноземця, яка сталася 4 листопада. Про це повідомив директор комунального підприємства «Стадіон «Спартак»» Михайло Чистяков. За його словами, на хлопця впали футбольні ворота, на яких він намагався підтягнутися, аби виконати акробатичний елемент. Студент зірвався на землю, споруда впала на нього. Група ребят пішли на стадіон поіграти в футбол. Так как все происходило ночью, на стадионе совсем никого не было, кроме охранника, который находился на посту охраны. К нему подбежали ребята, которые участвовали в этом спортивном мероприятии, попросили вызвать скорую помощь. Приехала скорая помощь, насколько мне известно, констатировала гибель. Когда охранник подошел, ворота стояли на своем месте. Нету требований, насколько нам известно, по тому, что ворота должны быть каким-то образом закреплены. Это ворота для мини-футбола, это передвижные ворота. И в процессе тренировок, в основном в процессе тренировок их часто передвигают. Зазначимо, що загиблий студент навчався у Південноукраїнському національному університеті імені Ушинського. Це підтвердив проректор навчального закладу з міжнародних зв'язків Антон Ананів. Наші студенти у вільний від занять навчання час пішли грати на стадіон у футбол. І під час гри стався нещасний випадок, впала конструкція на нього, і він загинув трагічно. Це не студентська команда, це діти, просто самі наші студенти зібралися і вперше от пішли пограти в футбол самі.
Раніше про смерть хлопця повідомили у відділі комунікації головного управління Нацполіції в Одеській області. Там зазначили, тіло загиблого направлено на експертизу. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися із родичами загиблого хлопця. Рішення Київського окружного адміністративного суду, згідно якого Міністерство охорони здоров'я не мало права покладати на Костянтина Аймедова обов'язки ректора Одеського медуніверситету, не дозволить вирішити питання із виплатами зарплат викладачам та стипендій студентам у даному виші. Своєю думкою з цього приводу поділився адвокат Аймедова Петро Ефімішин, який знаходився на засіданні суду, що відбулося 5 листопада. За його словами, через прийняте рішення на теперішній час немає можливості підписати відповідний кошторис. Моє переконання, якби Сухін чи Талалаєв дбали би за студентів, дбали би за колектив, вони би не заперечували вчора проти задоволення цього клопотання, оскільки це не було вирішення самого спору по суті. Водночас, як заявив проректор Одеського медуну Костянтин Талалаєв, який свого часу звернувся до Окружного адміністративного суду Києва з позовом, суддя прийняв те рішення, яке повинен був прийняти згідно законодавства. І тому його необхідно виконувати. Суд в очередний раз признав правоту судового колективу, признав, що всі дії правильні, незважаючи на апеляції і на возраження, які висказувалися. И мы ожидаем, что таки смета скоро будет подписана и справедливость восторжествует. Нагадаємо, минулого року Юрій Сухін та Костянтин Талалаєв подали позов до Окружного адміністративного суду Києва. В ньому клопотали про заборону міністерству призначати виконуючого обов'язки ректора медуніверситету і про зупинення дії наказу про покладання на Костянтина Аймедова виконання обов'язків ректора вишу. Вчора, 5 листопада, суддя вирішив залишити чинною ухвалу про зупинення дій наказу. В Одеському національному університеті імені Мечникова пройшов студентський фестиваль «Імпульс», за допомогою якого учні вищих навчальних закладів мали змогу знайти собі роботу та визначитися із власними пріоритетами при виборі місця зайнятості. Фестиваль мав 6 локацій, зокрема зону тренінгів, активності, відпочинку, хакатону, ярмарок вакансій та сферу IT. Детальніше розкаже Олена Халілова. Фестиваль почався об 11-й годині. Його влаштувала студентська організація StudPoint. Одеса – друге місто після Києва, де він відбувається. На цій локації студенти обирають собі роботу. Вакансії пропонують 13 компаній Одеси у сфері торгівлі, банківської справи, IT та інших. Про те, що студентам важко знайти роботу. Відверто скажу, що скільки ми працюємо, завжди ми бачимо, що є велика кількість вакансій або стажувань, або тимчасових робіт для молоді, для студентів навіть з першого курсу. Наша задача, ми з 2008 року цю систему запускаємо, наша задача – пояснювати роботодавцям, що студенти – це є насправді класна робоча сила, яку не потрібно використовувати просто безкоштовно, а це є класна робоча сила, яку можна і розвивати, і одночасно отримувати результат, бізнес-результат для компанії. Тут студенти мають змогу відпочити, зігравши у комп'ютерні ігри. 5 переможців віртуальних боїв також матимуть можливість влаштуватися до магазину електроніки та мобільних телефонів. Про досвід пошуків роботи ми запитали студентів. Ну, це залежить від самого чоловіка. Якщо, наприклад, він може зміщати роботу з учобою, то без проблем. А якщо він вибрав роботу, яка реально багато часу займає, то тоді... Да, учеба придется ее отлаживать иногда, откладывать. Смотря, наверное, какой это студент, если он перспективный, есть у него желание, он коммуникабельный, то вполне он может найти работу любую, хоть даже подработку, главное не сидеть на месте, а действовать. Ну, например, даже университет дает возможность, вот ярмарка вакансий, люди подходят, спрашивают, интересуются, почему бы нет.
Ірина навчається на третьому курсі. Розповіла, наскільки легко працевлаштуватися в Одесі. Вообще, смотря, что вы ищете. Если какую-нибудь обычную работу, типа продавца, то это абсолютно не составляет никакой трудности. Если какую-нибудь более высокооплачиваемую работу, то нужно опыт работы, просят обычно. Я, например, работала администратором в интернет-магазине. В принципе, до сих пор работаю уже довольно-таки давно, практически год. Після Одеси фестиваль «Імпульс» відбудеться у Дніпрі та Харкові. Олена Халілова, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. 200 кущів хризантем висадили учні Одеської школи-інтерната для дітей з вадами слуху номер 97 на території навчального закладу. Акцію «Прикрась життя дітям» організував благодійний фонд «Промінчики щастя». Детальніше розкаже Юлія Мельничук. Єгор Третьяков – учень школи-інтернату номер 97. Хлопець взяв участь у висаджуванні хризантем. Розповів, що любить квіти. Надо спочатку ямку викопати, а потім потом полить воду и потом цветочек положить и землей закопать. И все. Я сегодня высадил 5 цветочков. Інший учень школи – Сергій. Він поділився. Не дуже полюбляє квіти, але займатися фізичним навантаженням йому до вподоби. Я взагалі цвіти не люблю. Помагаємо, от, коли директор говорить, помагаємо, підмітаємо двор, коли листя нападали. Участь в акції взяли 112 учнів школи-інтернату номер 97. На території школи діти викопували ями, заливали їх водою та саджали у них рослини. Всього кущів хризантем 200, розповіла організаторка заходу Альона Чорна. Ми беремо лопату, ми копаємо, ми садимо куст, красивий куст, який буде їх радувати. Це хризантема, яка на наступний день, на наступний рік вона буде знову цвісти. Тобто вона прослужить їм не один рік. Буде красота в їхньому дворі. Сьогодні у нас така акція чудова. Ми прикрашати продовжуємо свою територію шкільну. Сьогодні ми висаджуємо хризантеми, які нам привіз благодійний фонд. Таку акцію планують зробити щорічною. Юлія Мельничук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. До зустрічі!